Майже 16 тисяч людей з інвалідністю перебували на обліку в Миколаєві до початку повномасштабної війни. Про це в минулому році заявляв директор департаменту праці та соціального захисту Сергій Василенко. Про те, яка ситуація станом на січень 2023 року та як забезпечуються права людей з інвалідністю, поговоримо з головою Миколаївської обласної організації «Союз осіб з інвалідністю», а також представником урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю Ольгою Степаненко. Ольго, вітаю. Доброго дня. Розкажіть про свої повноваження, чим займаєтесь, які у вас головні завдання? Насправді це ініціатива голів районних організацій. Ви знаєте, що загалом наша організація вона має досить широку структуру, і до моментів децентралізації ми мали в кожному районі по організації. І одним із таких великих плюсів на всеукраїнському рівні було саме те, що ми одна із тих організацій були, яка має в кожному районі своє представництво. І зараз з моментами війни мої голови беруть участь в різних конференціях онлайн і таке інше. І от одна із таких активних, голова Новоодеської районної організації Валентина Іванівна Ігнатова, телефонує мені якось влітку і каже: Ольга Юрійовна, як ви дивитесь на те, якщо ми, наша громада, і от ми там ще декілька голів зібралися, провели конференцію між собою і виявили, що нам потрібен такий представник. А в той момент вже урядова уповноважена Тетяна Вікторівна Баранцова, у неї вже такі представники були в усіх областях, і, на жаль, в Миколаївській не було. І от я говорю, ну, якщо так бажають голови, якщо ви, як представники, да, людей з інвалідністю на місцях, вважаєте, що моя кандидатура доречна, і якщо ви бачите саме мене, да, на цій посаді, то, звісно, я не буду перечити, тим паче я ж знову вам кажу, що так вирішили люди. Представництво урядового уповноваженого, воно передбачає собі таку комунікацію між департаментом соціального захисту і міста, і області, між адміністрацією, так, і головою адміністрації, між обласною радою, ну і безпосередньо між урядом. І отут, от в чому я вбачаю, да, цю науковість чи якось от, в тому, що, знову ж таки, всі законопроекти, всі нові закони, всі порядки і таке інше, це все тримається на пульсі, і я повинна володіти цією інформацією, так? Тому мені подобається це, я до цього серйозно ставлюсь і побачила, в принципі, що це цікаво. Можливо, окреслити якісь уже свої ініціативи, які наразі пропрацьовуєте, можливо, які є в думках, або вже, можливо, щось і реалізовано, так як ви безпосередньо маєте відношення до людей з інвалідністю. Перший захід, він був, це були перелік, певний ряд онлайн-семінарів для жінок з інвалідністю, для жінок ВПО, для жінок, які там постраждали внаслідок збройного конфлікту. І був ряд по різним областям, був ряд таких заходів. Ми зробили його на базі Вознесенської громади, і ми, це був не лише онлайн, ну, до нас підключились інші регіони онлайн, безперечно була Тетяна Вікторівна в онлайн-режимі з нами, а ми умудрилися зібрати цих жінок офлайн. Зараз перед Новим роком, знову ж таки, за ініціативи Тетяни Вікторівни, вона доставила для діток з інвалідністю подарунки. Особливість подарунків була в тому, що діти за кордону збирали ці подаруночки, пакували їх особисто в коробки, завертали новорічною стрічкою і передавали сюди для діток з України. Звісно, що і ми ініціюємо, але, ну, ж самі розумієте, що моменти війни, тим паче Миколаїв ще не зовсім так спокійно, де ми могли б збирати людей, збираємося онлайн. І таки на перспективу ми розмовляли з заступником голови Миколаївської адміністрації Олександром Олександровичем Трайтлі. Саме він керує соціальне крило. На весну ми хочемо з ним провести таку конференцію, де зберемо основних голів, структур чи представників, там охорони здоров'я, департамент, таке інше. І, можливо, якось охарактеризуємо, зробимо якийсь круглий стіл, з нього винесемо якусь резолюцію і поговоримо про плани, як ми будемо керувати, скажімо так, от уже з цією одиницею, з представником, так, урядового уповноваженого, як ми будемо комунікувати далі і що ми будемо з цим робити. Ще хотіла вам сказати, коли ви запитали
про що для мене, да, як я наскільки я себе відкрила. Хочу сказати, що зараз я, звісно, це мені мінус, я повинна була це знати раніше, але от саме представництво урядово-уповноважного, да, і ця нова посада змусила мене вивчати жестову мову. Я зараз вивчаю жестову мову, тому відкриваю для себе нові грані. От якщо ми говоримо про початок повномасштабного російського вторгнення, то зрозуміло, що Миколаївщина, по суті, опинилася на такій собі стадії бінарності. Тобто, з одного боку, люди виїжджали з нашої області в більш безпечні регіони, а з іншого, Миколаївська область також стала притулком для багатьох переселенців, зокрема з Херсонської області. Ось, можливо, у вас є якісь дані щодо того, скільки людей з інвалідністю виїхали з області і скільки навпаки заїхали? По місту до моменту війни було 16 тисяч осіб з інвалідністю, то я можу сказати, що в області було близько 60. Зараз ми можемо по області десь оперувати, ну, можливо, я чітко вам не скажу, знову ж таки, через брак даних, 45-50, я так думаю. Коли мене питають, яким для вас був ранок 24 лютого, то, звісно, як і кожна людина, я дружина, я мама, дитина в мене на той момент була в області вже, ну, так співпало, ми вирішили зробити йому просто канікули. Звісно, що страх, розпач, не знаєш, що робити, як діяти, як звичайна людина, так, як громадянин. Але разом з тим, я ж розуміла, що я виступаю тут не тільки в соціальній ролі, як мами і дружини, як просто жінки, так, а відразу думка про те, що робити за моїми плечима люди з інвалідністю, це по-перше. А по-друге, я ще є членом виконкому Миколаївської міської ради, і відразу думки, так, зараз щось потрібно діяти, емоції треба трошки прикрутити, взяти себе в руки і діяти. Зараз потрібно буде допомагати людям з інвалідністю, зараз потрібно буде їх якось евакуювати. І, в принципі, тут склалась досить гарна тенденція, і гарно ми відпрацювали. Я, як голова громадської організації на той момент, міський департамент соцзахисту, обласний департамент на чолі з Оксаною Русланівною Ільчієвою, були автобуси, люди евакуювались. І до цих пір, я вам хочу сказати, що останнє звернення до мене було, вже я була представником призначена, ну, певно, десь в листопаді ще люди хотіли виїхати. Розкажіть, яка ситуація в гуманітарному плані, ось які кроки були? Оскільки наша організація входить в структуру всеукраїнської, то розгужна система обласних є по всій країні. І комунікацію з головами я також тримаю. І я звернулася на той момент до очільника Закарпатської організації, кажу, Денисе, допомагай. Ну, ми ж розуміли, що звідти йде, він мене скомунікував з необхідними людьми. І на той момент, це було кінець березня, хлопці з Ужгорода своїм транспортом, за свої кошти, палива, так, привезли нам першу гуманітарну допомогу. Вона була у Вознесенськ і сюди в Миколаїв. Наразі у мене до цих пір діє два центри таких масштабних. Да? Звісно, всі голови працюють, всі допомагають, але таких два масштабних – це тут, в місті Миколаєві, на Зачука 34, і в місті Вознесенську, там ми вже комунікуємо і направляємо цю гуманітарну допомогу на Первомайськ, на Южноукраїнськ і в інші райони. Пізніше вже знову ж таки ми скомунікували з іншими, нам вже доставляли і інвалідні візки, і там овочі, не лише гуманітарну допомогу харчової продукції, і одяг. То вже, в принципі, ця робота також налагоджена. Як часто надавалась допомога? Можливо, це якось систематично відбувається. І от хотів би запитати, як от проходить цей аудит, відбір, кому доставляються гуманітарні вантажі? Є стала кількість людей, які стоять на обліку, вони вносять, скажімо так, да, як певні профспілки, вони вносять певні невеличкі взноси. Так було ще до моментів війни, до 24 лютого. Ну, ви ж самі розумієте, це, знову ж таки, паливо, яке доставляється. Наш голова міської організації, він, знову ж таки, їздить по області, там збирається гуманітарну допомогу. Це так було до війни, да?
то наразі ця стала кількість, вона так і залишилася. Ну, плюс ще додаються, знову ж таки, приходять. Хтось приходить разово бере, хтось постійно бере, тоді знову ж таки він там сплачує, внески чи не сплачує. Я вже в цю кухню не залажу, тому що все контролювати я не можу. Якщо говорити по області, то також голови районних організацій знають, скільки людей у них є на балансі, так? Якщо комусь потрібна допомога, то безпосередньо звертаються, ніхто нікому не відмовляє. До Міжнародного дня дітей, захисту дітей була така ситуація, мені написала жінка, вона вже давно перебуває за кордоном, якщо не помиляюсь, в Шотландії. Але коренями вона має корені саме в Миколаєві, з Миколаєва. І їй порадили звернутися до мене, вона шукала активну громадську організацію, якій хотіла допомогти. Чим займалась жінка? Вона створила власноруч якісь вироби, продавала їх на ярмарку, продала і передала кошти для нас. Ми їх роздали діткам з інвалідністю міста Миколаєва і мами. Коли ми давали ці кошти, там виявилось по 1000 гривень. Ну, мами плакали. Розумієте, це було, знову ж таки, такі якраз активні дії тут в Миколаєві воєнні. Да? Миколаїв постійно під обстрілами, і ці дітки з інвалідністю якісь певних причин не виїхали чи залишились тут з батьками. Да? І ця допомога їм була просто колосальна. Тому, якщо, знову ж таки, да, повертатись до гуманітарного питання і до того, як всі допомагали, ну, кажу, що весь світ нам допомагає, і особам з інвалідністю в тому числі. Останній крайній список, який я бачила по отриманню гуманітарної допомоги по місту Миколаєву, це перед Новим роком ми роздавали, це було 700 осіб. Це центральний, ну, це всі райони міста, але знову ж таки, це не повна цифра, їх трошки більше. І ви ж розумієте, знову ж таки, не лише наша організація допомагає. Є організація ветеранів просто, так, волонтерів, не тих волонтерів, які ми, ну, звикли, да, ДОВ допомагає, Мрії дії, це всі знають, да. Є Миколаївська обласна організація волонтерів, такі як ми, осіб з інвалідністю, але не волонтерів. Тому, в принципі, там, де ми не закриваємо, ну, закривають наші колеги і все одно допомагають людям. А от чи знаєте, яка ситуація з працевлаштуванням людей з інвалідністю саме в час повномасштабної війни? Ця проблема, вона була завжди. І наразі я не можу вам сказати, скільки конкретно, да, людей працевлаштовано. Знову ж таки, є закони, які вимагають від роботодавців. І зараз відбулися зміни, які вимагають від роботодавців працевлаштування осіб з інвалідністю. Але це питання завжди було наскрізним і завжди було актуальним і поки що залишається. Тому що, в принципі, ну, трошки ще не дозріли ми, да, в цьому питанні. І роботодавці до сих пір беруть людей з інвалідністю для галочки, для того, щоб не сплачувати відповідні штрафні санкції і таке інше. І завжди, коли я говорю про тематику працевлаштування, завжди окреслюю і виокремлюю. В принципі, не лише в працевлаштуванні, а загалом, якщо от ми говоримо про інвалідний рух, я завжди говорю, що існує жіноча інвалідність і чоловіча. І от саме в працевлаштуванні це абсолютно різні, і там багато соціально-психологічних різних моментів. Не будемо сьогодні в це вдаватися, але якщо говорити по працевлаштуванню, то, в принципі, жінкам з інвалідністю важче працевлаштуватись, ніж чоловіка. Ну, така, скажімо так, загальна тенденція. Знову ж таки, коренями цих лих є різні моменти і різні камені спотикання різнопланові, але разом з тим маємо те, що маємо. Ось, моніторивши вашу сторінку, знайшов такий факт, що ви, зокрема, читаєте лекції з інклюзивності. Ось, чи можете проговорити ось за останній рік чи за останні роки, які позитивні тенденції були в Миколаєві в цьому русі, і, власне, чого ще не вистачає ось місту корабелів для того, аби бути максимально комфортним для людей з інвалідністю? У нас діє комітет доступності і обласний, і міський.
Тому членами його є представники громадськості і безпосередньо люди з інвалідністю. Тому, якщо от про таке класне, да, чим характеризовується інвалідний рух в Миколаївській області, то можу сказати, це гарна діяльність і саме комітетів доступності, особливо в області прекрасно діє. Але все-таки, знову ж таки, чого не вистачає, ну не вистачає ще цієї ж доступності. І ті ж тротуари, да, і ті ж бордюри, і ті ж... той загальний транспорт, який недоступний поки що для людей з інвалідністю, ще з цим боремось. Але розуміємо, що наразі трошки це відсторонено і перекладено на інший план. Але я вам хочу сказати, що все одно тримаємо руку на пульсі. І коли були прийняті виконкомом, приймалися рішення про встановлення захисних споруд, ви бачили, так, зараз по місту є, то ми разом із... представником міської ради, я як член виконкому і як голова громадської організації, також була долучена активістка Ольга Виноградова. До цього моменту ми моніторили ці укриття, і вони доступні для людей з інвалідністю. Тобто, якщо ми говоримо про те, що чого не вистачає, доступності не вистачає, але ми навіть в моментах війни тримаємо руку на пульсі і намагаємося ті нові, да, локації, які відбуваються, обов'язково наближаємо їх до моментів і до життєдіяльності людей з інвалідністю. І будемо продовжувати це робити. Я думаю, що Миколаїв все-таки буде доступним, інклюзивним містом. Так повинно бути. Ось ви вже проговорювали певні ініціативи, які б вам хотілося б втілити в життя. От, можливо, ще проговорите, які ще плани є на поточний 2023 рік? Ну, віримо в перемогу. Повернемось до звичайного життя, яке вели до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Будемо адаптувати людей з інвалідністю в життя, будемо їм допомагати, будемо проводити тренінги, психологічні семінари. Все, що ми робили до цих пір, але вже з ноткою, да, можливо, якихось там післявоєнних мотивів, вже будемо брати, знову ж таки, якщо там говорити про психологію, будемо брати моменти, так, психологічної рівноваги, да, і в цьому плані створювати різні заходи. Тут вже як буде працювати наша уява, але віримо, і головне завдання сьогодні, віримо в ЗСУ, да, і обов'язково нашу перемогу.